Доброго вам дня, захисники України! Ми, учні Возесинської гімназії «Оратир», звертаємося до вас найкращими і найщирішими побажаннями. Я вдячна вам за кожну мирну годину в моєму житті. Тату, ти повертайся, я буду ждати і хвилюватися за тебе повсякчас. Ми віримо у мир і щасливий завтрашній день. Ми пам'ятаємо і чекаємо на вас тут. Повертайте живими. Дякуємо вам, воїни, за те, що захищаєте ви нас. Дякуємо всім вам за те, що ви в нас є. Зі свята!